Миколаївська і Херсонська області – найбільш засмічені вибухонебезпечними предметами регіони України. Про це говорить Микита Крижановський, керівник операційного напрямку «Хало Україна». На окупованих територіях, каже фахівець, російські військові мали час поекспериментувати. Тут знаходять саморобні міни та нестандартно використані боєприпаси. Було таке, що міни встановлювалися перегорнутими або вставляли протипіхотну міну у протитранспортну, щоб вибух був у рази сильніший. Якщо протипіхотна міна, наприклад, може відірвати людині ногу, то при підриві на протитранспортні міни, звичайно, не тільки людина, а ще й люди, які поруч, вони 100% постраждають. Тетяна Шпак каже, до березня 2022 року мала свій будівельний бізнес у Миколаєві. Працює в організації «Хало» рік. Прийшла я, як багато, мабуть, інші люди, коли в початку війни я потеряла свою роботу. І в пошуках роботи задумалась о різних направленнях. І одне з них мене дуже заінтересувало – «Хало». Я более пристально изучила и пошла на курсы, как раз набирались люди. То есть мне показалось это интересным очень. Аліна Решетникова каже, працює демінером першу зміну. Прийшла сюди, щоб мої діти, мої майбутні діти, почували себе добре в моїй країні. Анна Барладим говорить, що працює демінеркою 4 місяці. Раніше була ріелтором в агентстві нерухомості. Змінилися погляди на життя. Більш цінувати почали життя і захотілося бути корисною і приносити, робити добру справу. Керівник груп розмінування Олексій Давидович розповів, що сам родом з Краматорська, долучився до команди «Хало Україна» 2016 року. Каже, на Донбасі росіяни мінували простіше, ніж на Снігурівщині. І рядами протитранспортних мін, і змішаними рядами протитранспортних мін з протипіхотними мінами ОЗМ. Помімо того, ще протипіхотні фугасні міни ПМН, тому де є наявність їхніх військових позицій, де є якісь важливі об'єкти, які вони використовували, вони дуже заміновані. Розміновувати територію Миколаївщини демінери «Хало Україна» почали з лютого 2023 року, розповів Микита Крижановський. За півтора роки вони обстежили понад 400 гектарів земель області, розмінували 124,5 гектари, виявили майже 13 тисяч вибухонебезпечних предметів. Нині на Миколаївщині працюють 350 співробітників «Хало Україна». Федір Бондар, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.